першу чергу це 17 мільйонів на виділення коштів для хворих, пов'язаних з придбанням гемодіалізу, біля 20 мільйонів для придбання обладнання для лікарні швидкої допомоги, обласної лікарні, дитячої обласної лікарні, діагностичного центру, і почали акумулювати кошти, десь 1 400 000, а всього 6 мільйонів для закупки наскладного обладнання і обслуговування діючого для онколікарні. Тобто, ну і плюс десь в межах 9 мільйонів, більше 8 мільйонів буде виділено для оплати праці медичних працівників.